Напередодні 3-я окрема штурмова бригада повідомила про контрнаступ на Харківщині, сказала, що повертає території, і внаслідок контратакувальних дій бригада взяла під контроль батальйонний район оборони окупантів, а також ворожі взводні, ротні, опорні пункти, і просунулося у глиб фронту на майже 2 кілометри. Це станом на вчора. Сьогодні ж Deep State повідомив, що в результаті контрнаступальних дій 3-ї окремої штурмової бригади ворога відкинуто на 4 кілометри 280 метрів біля Нововодяного Луганської області. Ну і в прес-службі 3-ї окремої штурмової зараз кажуть, що тривають стабілізаційні дії. Я вітаю Олега Романова, командира протитанкового батальйону 3-ї ОШБ. Пане Олеже, добрий день. Вітаю вас. І спитаю вас, наступ на Харківщині продовжуватиметься, чи йдеться про операцію, яка вже завершилася? Дивіться, першочергова операція робилася для того, щоб допомогти суміжним бригадам, які боронять також свої напрямки, в них трошки скрутне становище. Таким чином ми звернули, скажімо так, на себе увагу. До того повідомляла бригада, що нас атакували також великі сили ворога майже це все літо, але завдячуючи об'єднаній вогневій підтримці бригади у вигляді і мінометних розрахунків, артилерійських систем та високоточних наших FPV, ми змогли виснажити сили ворога, дочекатися моменту, коли наша розвідка нам дала розуміння те, що саме зараз треба діяти. Ми відновили наше положення та забрали великий, можна так назвати, логістичний хаб ворога. І зараз проводимо стабілізаційні дії, також протитанковий батальйон приймає в цьому участь. Все це, на жаль, також дається складно. Ворог масово застосовує дистанційне мінування ПФМ-1 протипіхотними мінами, так званий «Ліпісток», який заборонений Женевською конвенцією, і це вносить свої деякі корективи. Поки що стабілізуємо, далі буде видно. Ну, а загалом потенціал контрнаступальних дій, він є? Чи можливо зараз контрнаступати в цілому? Як росіяни себе поводять на занятій в українській території з огляду, наприклад, на Курську операцію? Чи не послабляють вони там позиції? Я на своєму тактичному, скажімо так, рівні не бачив би, щоб були великі передислокації військ, відправлення на Курський напрямок. Мені здається, все ж таки, що росіяни будуть і далі намагатися досягти успіху саме на південному сході України, ну, точніше, на Донбасі. Тому ну не бачимо якихось таких змін. Знаєте, в них достатньо великий людський ресурс, в протилежність якому ми повинні поставити наші технології. Зараз кожних півроку відбуваються якісь технологічні революції. Саме тому треба робити ставку на це. А тактика ворога змінюється, чи дійсно живою силою, виключно м'ясом закидує ворог зараз ваші позиції, зокрема? Ми за це літо бачили, як росіяни горять, як росіяни на шматки якісь там розпадаються. Дійсно, все це відбувається без застосування техніки. Я, як командир протитанкового батальйону і відповідаючий за протитанкові резерви, бачу, що ворог не під'їжджає на відстань пострілу наших протитанкових засобів, але ми вправно дістаємо ворога нашими FPV-дронами, завдячуючи нашим інженерам, які постійно з нами на зв'язку. І це ще раз я повертаюся до того, що ставку Україна повинна робити на високі технологічні інновації. Ну, а крім інновацій, просто боєприпаси і зброя, станом на зараз вистачає на вашій ділянці відповідальності військовим? Чесно кажучи, зараз найбільш приємне становище з приводу артилерійських боєприпасів за весь час, напевно, який я пам'ятаю. Це завдячуючи, я думаю, нашому командиру бригади і начальнику артилерії, які змогли накопичити резерв задля наших дій. А які задачі от конкретно ваш батальйон виконує от станом на зараз? Ну, ви кажете, що механізованих атак немає з важкою технікою, я правильно розумію? Ну, але ж не можна сказати, що ви відпочиваєте. Ні, кожен день у нас відбувається разом з бригадною розвідкою планування
Зіткнення вражень ворожих гармат. Сьогодні ми вразили мсту Б. Також сьогодні був вражений Васильок. Скоріш за все, вони вибули з строю. Також ми працюємо по логістиці ворога, не даємо їм завозити боєкомплекти. Все це на даний час завдячуючи ЗФПІ. Також, як раніше казав, протитанкісти приймають участь в стабілізаційних діях, як звичайна піхота. І ну, наші повсякденні задачі також ми не маємо права згідно статуту зняти з позицій через те, що не виїжджають там механізовані війська, зняти наші вогневі позиції проти танкових засобів. Добре, з цим зрозуміло, зі зброєю теж, а з боєприпасами. А що з живою силою? Чи заходи, посилені заходи мобілізації в Україні вплинули на комплектування бригад? Зокрема, от там, де ви працюєте? Ну, нам на даний час дуже допомогли новоприбувші люди з тюрем, якщо так можна казати. Це дійсно мотивовані молоді такі люди, які чекали свого шансу, аби назад повернутися в соціум. В мене зараз таких 10 військовослужбовців, і ну, дуже приємно бачити, коли ти відносишся, знаєш, так по-людськи. Там робиш їм якісь умовно соціальні речі, там типу звичайна картка банківська, і вони бачать, і до мене приїхали такі солдати, я їх там відвіз одразу до стоматолога і так далі. Вони хочуть працювати, вони дійсно замотивовані, і це дуже гарно, що бригада взяла таких людей собі, скажімо так, на поруки. А ви їх готуєте так само, як і людей, які просто от по мобілізації приходять до бригади? Базовий загальний військовий курс підготовки, коли вони вже прибувають до нас, до батальйонів, у нас головні сержанти батальйонів, головні сержанти рот. Постійно ми ж тренуємося в нас в наших тимчасових пунктах дислокації. У нас є там свої замасковані маленькі полігони, на яких ми відтачуємо техніку або штурмів, або роботи з протитанковими комплексами, тактичні різні дії. Вони з нами живуть поруч, ми не відділяємо їх як окремих таких людей, типу, вони одразу до нас потрапляють в сім'ю. А як загалом, чи більше людей, бажаючих добровольців останнім часом, чи можливо менше, доєднатися до лав Збройних сил? Ну, розумієте, мені здається, що трошки довго зараз проходить весь цей етап з базовим загальним військовим курсом підготовки. Тому що я знаю на прикладі своїх друзів, які готові були вже швидко опинитися в лавах Збройних сил України, але вони довго проходили підготовку в Британії, потім підготовку на наших внутрішніх базах підготовки. І трошки ця бюрократична історія, вона сповільнює наплив військовослужбовців саме вже в бойові підрозділи. Сьогодні день державного прапора, а завтра день незалежності України. Чи вистачає сили, часу військовим на передовій лінії, бодай якось відзначати ці важливі дати? Ну, я не знаю, ми ніколи не відзначали, чесно кажучи. Зробимо якийсь пост в нашому внутрішньому телеграму, точніше, в нашому месенджері внутрішньому, поздоровимо своїх бійців і все. І там військова частина надіслала по 1000 гривень, все класно. Добре, дякую вам. Дякую, командир протитанкового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади Олег Романов був моїм співрозмовником. Бережіть себе, а глядачам нагадую про необхідність тиснути вподобайку під відео і підписатися на наш канал.